Це Лава Україні, народ, Underground. Існує багато різних програм для створення мультиків, і Adobe Animate вважається досить зашкварною програмою, якщо ви виводите свою творчість кудись далі, ніж меми на Ютубі. Одна з цих причин – малий функціонал для створення дійсно прекрасних та гарних мультиків студійного рівня. А коли ви працюєте взагалі повною командою, то краще взяти Toon Boom чи TV Paint, де можна розподілити роботу на багато людей і робити собі свої неймовірні студійні проекти. Adobe Animate також для такого використовують, але рідко. Я навіть не кажу про студії, які робили My Little Pony чи подібні флешевські проекти. Я можу згадати, наприклад, студію Science Saru. Ось проекти цієї студії, можливо, ви їх бачили. І повірте, я про них ще розкажу на цьому каналі. Ну, як мінімум, я на це сподіваюсь. Сьогодні я хочу поговорити про одну із проблем Adobe Animate і можливий шлях її вирішення, якщо вам ну прям дуже треба. Якщо ви любите робити покадрову анімацію і хочете робити це в Adobe Animate, то ви або божевільний, або я. Або робите меми на YouTube. Або також фанат UAS-и. Anyway, я зараз кажу про проблему того, що в Adobe Animate немає пензлів. Значить, ось наш Adobe Animate. І по суті, тут є цілих два пензлі. Це звичайний пензель для малювання і олівчик. Пензлів в Adobe Animate немає по причині того, що це абсолютно 100% векторна програма. І зробити нормальні, адекватні, працюючі пензлі в векторі – шита задача, яка по-любому навантажуватиме програму. І на Ютубі є деякі відео, гайди по тому, як додати все-таки пензлі в Adobe Animate, але ні, там не про те взагалі відео. Подібних відео радше говориться про якісь милиці, де максимум, що ми отримаємо, це наш пензель перетвориться в таку собі перову ручку. А що ж до самих текстур і форм? Що ж, народ, спойлер! Тут також зараз будуть дивні милиці. Цей спосіб також не є виходом, як прям додати офігенні пензлі в Adobe Animate. Але це варіант того, як то може бути. І зараз я вам розкажу, як з ось такого лайну зробити, наприклад, ось такий лайн. Цікаво? Слухайте. В Adobe Animate є цікава функція, якою рідко хтось користується, яка вмикається в поєднанні клавіш Ctrl-B. Але якщо ви просто тикнете Ctrl-B, не буде абсолютно нічого. Ця функція працює з фотографіями і різними картинками, які ви імпортуєте в Adobe Animate. І ось я імпортував картинку. Здавалось би, просто картинка, нічого з нею не можна зробити. Якщо ми беремо піпетку, ми вибираємо якийсь колір, і от ми вибрали чорний. Тикнули сюди – прозорий. Але якщо ми натиснемо Ctrl-B, опа! Щось дивне сталося з нашою фотографією. Ми нею можемо тепер маніпулювати, деформувати. Деформувати ми її могли і до цього, але, ну, не так, і працювало це занадто топорно. І у вас є питання, до чого тут пензлі? А я відповідаю. Пам'ятаєте, я обирав піпетку, тицяв на чорну частину цієї текстури і брався чорний колір. Коли ми тицяємо на фотографію Ctrl-B, і тепер тицяємо піпеткою, ми бачимо, що ось тут, в кольорах, ми взяли не конкретний колір, а всю фотографію. І тепер, якщо ми візьмемо звичайний пензель, ми будемо малювати цією текстурою. Більше того, на гарячу клавішу F у нас вмикається, як там тебе, Gradient Transform Tool. Цим інструментом, як правило, ми маніпулюємо градієнтами, які створюємо в самому Adobe Animate. Але цей же інструмент і працює з нашою текстурою. І тицнувши на сам лайн, ми можемо змінювати, якби, параметри нашої текстури. Причому, знову ж таки, оці білі проміжки, вони не білі, вони прозорі. Тобто це справді працює як текстура.
Проблему, я думаю, ви самі вже розумієте. Це дійсно текстура, а не форма. Якщо ви працювали в SAI, ви знаєте, що там можна налаштувати і текстуру, і форму вашого пензеля. А цей же спосіб змінює лише саму текстуру. З цією текстурою, до речі, я зробив ось цю анімацію. Ви можете побачити, що подушка намальована наче трошки іншим лайном. Але це досі адобовська анімація. Як ви зрозуміли, використовувати можна абсолютно будь-яку фотографію. Це може бути завантажена з інтернету текстура чи намальована вами особисто. З завантаженими текстурами саме ось така проблема. Існує, що у нас все перетворюється в кубики. Тому що ми бачили, що ця текстура паперу, вона на краях була темнішою, в центрі світлішою, і у нас вийшли ось такі цеглини. Також можна використовувати, якщо це потрібно для вашого фільму. Наприклад, завантаживши з інтернету ось таку текстуру паперу, не таку, а трішки іншу, я зробив мультфільм «Великому кораблю велике плавання». Там можна побачити ось цю паперовість всього намальованого, що створює дивненьку, але атмосферу. Але давайте зараз зробимо власну текстуру. Заходимо в Paint Tool SAI. Що ж, спочатку я залью все полотно чорним. А тепер давайте експериментувати. Оберемо стирочку і зайдемо, наприклад, в текстури. Мені дійсно зараз цікаво, що буде, тому що так я ще, по-моєму, не робив. Обираємо текстуру і малюємо. Ну, канва. Непогано, але занадто багато білого, занадто мало чорного. Можливо, це спрацювало б навпаки, якщо ми взяли б олівець. Ну, не знаю, якась така текстура виглядає як щит. Але ж цікаво, давайте спробуємо зробити щось з нею. Але пам'ятаєте оті кубики, що були? От я не дуже хочу, щоб ця текстура була в таких кубиках. Мені хочеться зробити з неї плюс-мінус безкінечну текстуру. І як це можна зробити? Я робив це ось так. Виділяв приблизно половину текстури, вирізав, вставляв на новий шар, міняв їх місцями, піксель до пікселю, або приблизно піксель до пікселю. І дивимося, чи немає у нас якихось жорстких стиків. Можна завжди взяти ту ж стирочку без текстур і попідправляти якісь ділянки. Тобто просто попідчищати нашу текстурку в місцях стику. Я ж особисто зараз просто підчищаю самі явні місця, де просто не можна не помітити стик. Так, ну пойдет. Проблема в тому, що нам тепер треба зробити так само, але вже по горизонталі. І знову підчищаємо. Проблема цієї текстури, яку я зараз взяв, в тому, що вона, в принципі, тут якась перебита трошки на полосочки. Навіть не в місцях стику можна побачити різні смужки, які трошки псують загальний зовнішній вигляд цієї текстури. Що ж, ну, ми зробили все, що могли. Або все, на що хватило нервів. Змінюємо фон на прозорий. І експортуємо нашу текстуру. Bench. Тепер кидаємо нашу текстуру в Adobe Animate. Тицяємо знайомі нам вже Ctrl-B, піпетка. Беремо цей колір і бем! У нас тепер є ця текстура. Як на мене, вона занадто дірява вже. Тобто це прям складно намалювати малюнок з такою текстурою. Бо персонажі просто починають перетворюватись на суцільний шум. Але якщо ми пограємось з клавішою F, то можливо до чогось ми дозможемо прийти, що нам буде потрібно. Це також занадто. В будь-якому випадку, якщо нам не сподобалась текстура, яку ми намалювали, ми можемо намалювати нову. Ми можемо завантажити з інтернету будь-яке фото. Ми можемо зробити текстуру навіть з нашого фото. І спробуйте мені сказати, що це не геніально. Купа мене. Для декого з моїх знайомих це суцільний жах. Та я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик. А тепер поговоримо трошки про вихід цього відео і взагалі, що буде з каналом. Можливо, буде. Можливо, не буде. Я хочу, дійсно хочу, розвивати далі канал. Я хочу розповідати вам про мультики, про анімацію, про свої проекти. Розказувати свою думку про інші проекти. У мене є багато ідей для
чудових роликів. Проблема лише в тому, що часу досить мало. Тому я створив Patreon. Чесно кажучи, я не можу чітко вам означити, навіщо я його створив. Через те, що я просто хочу гроші. Чи через те, щоб побачити, що вам дійсно хочеться побачити відео від мене. Чи можливо це спосіб зобов'язати мене робити якісь ролики? Типу мені ось патрони кинули гроші, я тепер не можу не робити нічого. Це можу чи не... ви поняли. Я хотів розказати про цю тему зараз детальніше, але розумію, що цей ролик на таку тему подивляться мало от людей, яким дійсно цікавий взагалі загальному мій контент. Тому, скоріш за все, скоро я зроблю ролик, де означу все, що можна було б означити на рахунок цього каналу. А поки що підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть про що робити ролики. Слава Україні, народ! Underground! До нових зустрічей! Я люблю цю країну, навіть без покаїну.